Апарат по доїнню України. Корупційний скандал розпалюється в Міністерстві аграрної промисловості. Воно погоріло на улюбленій схемі минулої влади – крадіжці державних грошей. Корупційні мільйони, виявляється, найпростіше заробляти на фермерах. Наприклад, державне підприємство, що мало кредитувати фермерів, закуповує, 3000 апаратів для доїння худоби. А по факту фермери отримують лише 3 таких пристрої. Різниця у 1000 разів йде комусь у кишеню. Але таємнича комусь не влаштовує програму «Гроші». Поки одна сім'я з'їдала половину українського бюджету, інші сім'ї, не такі впливові, але не менш голодні, доїдали решту. Але навіть після втечі Януковича сімейні принципи залишились модними в українському політикумі. Знайомтесь, це сім'я Шпаків. Василь Шпак, голова сім'ї. Надія Шпак, його дружина. Микола Шпак, їхній син. А це державне підприємство «Украгролізинг», бюджетна годівниця сім'ї Шпаків. Минулого літа Держфінінспекція перевірила діяльність цього підприємства. Акт ревізії Державної фінінспекції. Перевірка «Украгролізингу». 144 сторінки порушень. Виявилося, що компанія неефективно використала майже 700 мільйонів гривень, або понад 70% коштів, виділених на підприємство з бюджету. І це тільки за останні 3 роки. «Украгролізинг» – по суті сімейний бізнес. Підприємство було створено у 2000 році з ініціативи тодішнього депутата Верховної Ради від блоку Литвина Василя Шпака. Він же став його директором. Через 2 роки директором став його син Микола Шпак і довгі 11 років тихенько керував цим підприємством. Після викриття цих схем Миколу Шпака звільнили з посади директора. Його діяльністю починає займатися прокуратура міста Києва. Державна компанія «Украгролізинг» займається тим, що кредитує українських фермерів на пільгових умовах. Все це, звісно ж, за рахунок держбюджету. Восени державні інспектори встановили, що бюджетні гроші сім'я Шпаків відмивала через заплутані корупційні схеми. Спробуємо розплутати одну з них. Хмельницька область, головна пам'ятка цього села – новенька ферма. Ось вона. Ферма називається підприємство «Новий двір». Кілька років тому «Новий двір» отримав через «Украгролізинг» техніку і обладнання на суму 110 мільйонів гривень. По факту, як встановила перевірка, було витрачено на будівництво і устаткування ферми всього лише 9 мільйонів. «Новий двір» потребувало лише 3 комплекти доїльного обладнання, отримало натомість 3000 таких комплектів і отримало тільки по документах. Перевіряючі інспектори не дорахувалися близько 5000 одиниць сільськогосподарської техніки на загальну суму 101 мільйон гривень. Обладнання по документам закуповувалось, передавалось по фінансовий лізинг по документам на підставні фірми. Як так вийшло? Відповідати мав би власник ферми. І тут коло замкнулося. Засновником підприємства «Новий двір» виявляється Надія Шпак, матір директора «Украгролізинг» Миколи Шпака. Тобто син дав власній матері державний кредит, і син мав би контролювати його повернення. Повертати позичені держкошти, звісно ж, ніхто не збирався. На фермі підтверджують, що Шпаки тут і справді за головних. А ви до Василя Федоровича не можете позвонити? Ні, я до нього ніколи не дзвонив. Ви не знайомі, так? Чи знайомі? Ну так, бачилось пару. Приїжджає сюди? Ні, так. На території ферми нам зйомку заборонили, адже показати, на що витратили 100 бюджетних мільйонів, не можуть. Видно, немає чого показувати. Схема банальна. «Украгролізинг» закуповує у фіктивних підприємств фіктивну сільськогосподарську техніку і надає її на лізингових умовах спеціально створеним для цього фермерським господарством. Реальні в цій схемі тільки бюджетні гроші. Десятки фірм, через які розкрадалися державні кошти, зареєстровані або на самих Шпаків, або на їхніх родичів. Це була значна частина сфери заробітку сім'ї Шпаків. Саме через підставні фірми, які, до речі, були оформлені на родичів, деякі на дружину Василя Федоровича. Це інтерв'ю з заступником нового директора «Украгролізинга» було записано за день до того, як один з київських районних судів раптово визнав звільнення Шпака Миколи Васильовича незаконним і повернув його на посаду директора. От така-то люстрація. Подивимось, на що заробила сім'я Шпаків. Ось цей маєток в кількох кілометрах від Києва належить саме їм. Вдома – дружина Миколи Шпака. А ми б хотіли поспілкуватися з Василем Федоровичем. А його немає.
А Микола Васильович? Також немає. А Надія Петрівна? Теж немає. Село Дашківці, Хмельницька область. У сім'ї Шпаків тут батьківський будинок. Ось він. Вдома мама Миколи Шпака – Надія Шпак. Підтверджує, що «Украгролізинг» – сімейна справа. Чоловік створив її, син керує. А, кстати, щоб ви знали, що лізинг створив Василь Федорович. Лізинг. Я тільки скажу, як його дружина, він дуже порядно, чесно, добра людина. Все життя працює. Все життя на постах. Знову Київ. Ресторан «Поділля» теж сімейний. Саме за цією адресою зареєстрована більшість фірм, які брали участь у корупційних схемах. Спробуємо поспілкуватися з головою сім'ї Шпаком Василем Федоровичем. Він насправді вирішує всі питання по сімейному бізнесу. Домовляємося про зустріч. Той іде на контакт. Я згідно з вами зустрітися без камер, без нічого. Давайте десь в центрі міста сядемо, в суді я не поїду. В центрі міста сядемо і проговоримо. Зустрічаємося з Василем Шпаком. Той починає розповідати, що і він, і його син – святі люди. А висновки Держфінінспекції – брехня. І фірми всі не його, і він взагалі ні до чого. Нікому взятки не дав, і не взяв нікого. Ніколи в житті. А скинути з нагрітого крісла їх намагаються люди Азарова. На будинок заробив власним потом. Ресторан взяли в кредит. Це була столова, це ресторан на Поділлі, він куплений, готовий. Я його не купляв, я брав кредит в банку і взяв ресторан. Пропонуємо розповісти Василю Федоровичу все це чесно, на камеру. Однак той відмовляється і на сам кінець пропонує програмі гроші. Гроші за те, щоб це розслідування не показували в ефірі. Давай ми знімемо це питання, я там все треба закрию. Колишній працівник «Украгролізингу» запевняє, що Шпак звик так вирішувати питання. Мовляв, для того, щоб прокуратура закрила очі на розслідування діяльності його сина, Василь Федорович через посередників заносив правоохоронцям валізи з готівкою. Це не на камеру підтверджує начальник охорони на фермі «Новий двір». А мінігі, наскільки я знаю, що Шпак і малий Пшонка визивали його до себе. Артем, да. Визивали його до себе і рішали ці питання. Зі зміною влади, як кажуть колишні працівники, Шпак налагодив тісні контакти з оновленою Генпрокуратурою. Так що саме до Генеральної прокуратури основні запитання? Чому слідство у справі розкрадання державних коштів вже півроку не дає жодних результатів? І як так вийшло, що людина, яка була звільнена за розтрату майже мільярда державних коштів, повернулася на місце злочину?